Від сьогодні у Борисполі новий голова райдержадміністрації. Ним став Руслан Дяченко. На офіційному заході його представив очільник КОДА Василь Володін. Одним із першочергових завдань новообраний голова вважає забезпечення законності на території району, вирішення екологічних проблем та залучення інвестицій. Подробиці далі. Новообраний голова Бориспільської районної держадміністрації Руслан Дяченко відтепер забезпечуватиме координацію між 11 територіальними громадами та територіальними органами влади. Як наголосив очільник Київської обласної держадміністрації Василь Володін, керівник РДА має бути ближче до людей, забезпечувати законність та сприяти створенню нових підприємств. Я свого боку і голова райдержадміністрації повинні максимум зробити, щоб сюди прийшли інвестори, щоб відкривалися нові підприємства, сплачувались податки. І громади розвивалися. Руслан Дяченко після привітань поділився першочерговими завданнями. Це і добудова приймального відділення в Переяславській лікарні, і будівництво нового корпусу пологового відділення в Бориспільській районній лікарні. Також, за словами новообраного голови району, вже цього тижня у місті має запрацювати центр масової вакцинації. Не оминув увагою він і екологічне питання. Каже, що хоче у районі позбутись чисельних сміттєзвалищ шляхом будівництва сміттєпереробного заводу. І підготувати населення до цього, підготувати громадську думку, тому що багато є супротиву серед громадськості. Вони вважають, що цей завод принесе більше негативу, чим позитиву, але насправді все навпаки. Після завершення офіційного заходу голови району і області перевірили, як ремонтують одну з головних артерій Борисполя. Ми не хочемо там, щоб для людей створювався дискомфорт довгий час, тому ми зараз і проговорили те, що ми там менше як за 2 місяці. Зараз маємо зробити повністю проїзд. Реконструкція дороги, що відбувається в рамках програми «Велике будівництво», включатиме в себе розширення дороги до 5 смуг, встановлення дорожніх знаків та оновлених тротуарів. Довжина ділянки, що ремонтується, більше кілометра. Відкрити її планують до Дня Незалежності України. Тетяна Остролуцька, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».